Дмитре Сергійовичу, ви обіймаєте посаду начальника управління молоді та спорту, а крім цього є головою фракції БПП «Солідарність». Ваша фракція не має більшості у міській раді, тож як часто доводиться відстоювати свої інтереси? Ну, дійсно, якщо називати речі своїми іменами, і ми це заявляли неодноразово, сьогодні депутатська фракція БПП «Солідарність» є в конструктивної позиції до більшості. В більшості входять, очевидно, блок Юлії Тимошенко, «Самопоміч» та фракція «Свободи». Ми неодноразово і, власне, кожне пленарне засідання відстоюємо свої принципові позиції і намагаємось відстоювати ці позиції навіть на рівні депутатських комісій. У нас в нашій фракції є три представники, які очолюють відповідні комісії. Це комісія житлово-комунального господарства, комісія земельних відносин, комісія соціально-гуманітарного напрямку. І через, власне, свої комісії фракція доводить думку громади, думку наших виборців. І я в більшості випадків задоволений, тому що нам вдається відстоювати ті принципові позиції, з якими ми йшли на вибори і які ми обіцяли виборцям. Будь-яке питання, яке стосується прозорості використання бюджетних коштів, яке стосується доцільності розпорядження земельними ділянками в місті Суми або комунальним майном, яке стосується розподілу і надання земельних ділянкам учасникам антитерористичної операції, повірте, на 100% воно є таким, що чинить опір з боку більшості депутатського корпусу. Тому що, очевидно, сьогодні міська влада не зацікавлена в тому, щоб громада міста Суми достеменно знала, яким чином використовуються кошти громади, кошти платників податків. Очевидно, міська влада зацікавлена в тому, щоб якомога більше людей знала про ті процеси, які відбуваються, процесу прозорості закупівлі і взагалі розвитку комунального транспорту, процесу формування титульних списків на капітальний ремонт житла, процесу формування списків на капітальний ремонт доріг, тротуарів, там, євродворів і так далі, тому подібне. Це всі ті цінності, за якими стоїть наша фракція. Чим більше громада буде знати про доцільність використання тих коштів, чим більше громада буде впливати на це, власне, тим краще буде і виконання, ефективність виконання бюджету. На жаль, сьогодні такого немає. Ну, наприклад, в міському бюджеті на 2017 рік вільних залишків, тобто ті кошти громади, які не були використані розпорядником бюджетних коштів в 2017 році, за 2016 рік було більше 300 мільйонів гривень. Це говорить про сьогоднішню неефективну роботу розпорядників коштів. Тобто є ті департаменти, які не можуть протягом року використати ті кошти, які виділяють депутати міської ради. Я вважаю, що за цим питанням має бути жорсткий контроль особисто міського голови і певні кадрові зміни тих розпорядників коштів, які не відповідають, на наш погляд, займаної посади. Ми дуже активно, власне, говоримо про відповідальність керівників структурних підрозділів. На минулій сесії ми заслуховували звіт начальника відділу логістики та транспорту Сумської міської ради, і наша фракція в повному обсязі проголосувала за незадовільне виконання цих обов'язків. На наступній сесії буде, власне, звіт начальника департаменту інфраструктури. Ми декілька разів ініціювали питання звіту заступника міського голови житлово-комунального господарства Журби Олександра Івановича. Тобто ми намагаємось всі питання, які безпосередньо стосуються інтересів громади, виводити у публічну площину, і ми намагаємось якомога зробити більше так, щоб люди знали про те, що чиновники управляють нашими з вами грошима, грошима платників податків. Це наші кошти, і міський бюджет складається саме з коштів платників податків. І відповідальність за кожну копійку – це відповідальність команди міського голови і більшості депутатського корпусу. Ви вже почали говорити про комунальний транспорт, і на сесії міськради ви висловили думку про те, що для вирішення цієї проблеми має бути налагоджений діалог між комунальним підприємством, між відділом логістики та між громадськими комісіями. Яким саме ви бачите цей діалог?
В 2015 році я особисто від імені фракції реєстрував проєкт рішення про створення наглядових рад про комунальні підприємства. Тобто на кожному комунальному підприємстві я пропонував створити наглядову раду з громадськості, яка буде власне делегувати певні повноваження, рекомендувати витрачати прозоро бюджетні кошти. Особливо це стосувалося питання транспорту, тому що очевидно сьогодні готовність тих людей, які є, на мій погляд і на погляд нашої депутатської фракції, саме експертами у питанні транспорту, вона вища, ніж кваліфікація керівників структурних підрозділів і комунальне підприємство «Електротранс», які є на сьогодні, на жаль. І ми говоримо про не лише динаміку розвитку комунального транспорту, ми тут говоримо про ті позиції, які є першочерговими для того, щоб говорити про стратегію розвитку. Тобто немає протягом двох років, ми говоримо про пасажиропотік. Його немає сьогодні, і ми приймали окреме рішення, яким доручали керівнику структурного підрозділу все ж таки визначити пасажиропотік. Півроку пройшло, пасажиропотоку немає. Немає стратегії розвитку комунального транспорту. Чому на сьогодні приватні перевізники продовжують їхати по тим маршрутам, які є ринково вигідними? А з іншого боку, наш комунальний транспорт, тролейбуси та автобуси їздять по тим маршрутам, які є нерентабельними. І на це питання відповіді я особисто на минулій сесії я не почув. Тому сьогодні треба говорити певні речі. Немає дійсно діалогу між тими людьми, які радять міській владі доцільно та прозоро витрачати кошти. Ми з тими людьми, які є спеціалістами у певних галузях. Директор комунального підприємства «Електротранс» не чує чомусь громадськість. Начальник управління логістики не чує чомусь громадськість. І це відбувається в тому, що вже декілька сесій міської ради депутати не голосують проєкт рішення про зміни до програми розвитку комунального транспорту. Особисто для нас є незрозумілим, куди сьогодні йде розвиток комунального транспорту. Особисто для нас є незрозумілим, чому ми говоримо про певні речі, там, закупівлі тролейбусів, автобусів, не порахувавши все ж таки пасажиропотік. І це приводить до того, що вже зареєстрований проєкт на виконавчому комітеті Сумської міської ради про підвищення вартості проїзду приватних перевізників до 5 гривень. Я не знаю, яким чином буде міська влада знову ж таки підвищувати вартість або не підвищити вартість проїзду без економічно обґрунтованих розрахунків. Про те, що сьогодні, повірте, 100% немає жодної людини в міської влади, в депутатському корпусі і будь-якого експерта, яка достоменно знає, скільки ж коштує вартість, реальна вартість проїзду і в міському, і комунальному транспорті. Для цього треба зібратися, власне, звернутися до відповідних кваліфікаційних органів, порахувати цей проїзд. А ми замість того, щоб порахувати цей проїзд, ми підігруємо перевізникам. Ми збільшуємо кількість маршрутних перевезень, ми збільшуємо вартість проїзду без економічного розрахунку, ми фактично вбиваємо комунальний транспорт. Ви досить часто звертаєтеся із запитами до міського голови. І ще одне актуальне питання для нашого міста – це будівництво еспланади. У якому стані наразі це питання? Які відповіді ви отримали від міського голови? Перше і головне. Ми говоримо про найбільший житловий мікрорайон центру міста Суми. Тобто всі ці десятки гектарів землі, на яких будуть побудовані більше 30 будинків в центральному районі міста Суми, вони будуть обличчям цього міста. І тут питання до вольового рішення міського голови або міської влади. Сьогодні, на жаль, є приватний забудовник, який виступив ініціатором розробку плану детальної території. Цей план детальної території є основою, яка дасть право будувати будинки. Звичайно, ми розуміємо інтереси приватного забудовника. Чим більше будинків, тим більше висотних поверхів, менше зелених насаджень, менше об'єкта соціальної інфраструктури, більше дохід.
Але я вважаю, що така думка з точки зору і громади міста Суми, і міської влади є абсолютно хибною. І особисто я виступаю за діалог. Я вважаю, що, по-перше, будь-яке обговорення детального плану території має бути публічним та прозорим. Ну, не може так бути, що ми виходимо на містобудівну раду і нібито обговорюємо два проекти детального плану, а за тиждень до цього головний архітектор міста Суми укладає договір на виконання робіт з одним із архітекторів. Такого не може бути. Тобто ми говоримо, що міська влада надає доручення цьому архітектору, якому за роботу виплачує, знову ж таки, приватний забудовник. А нібито через тиждень ми говоримо про якесь публічне обговорення. І це гра в піддавки приватному забудовнику, не інакше. Сьогодні я не бачу в будь-яких планах детальної території, це стосується і одного архітектора, і другого, я знаю, що є пропозиції щодо третього детального плану архітектури. Я хочу, щоб місто побачило, яким чином, окрім будівництва, банального будівництва багатоповерхівок, буде вирішуватись питання соціальної інфраструктури. Я особисто мешканець Еспланади. Я живу на вулиці Сірка, будинок 18, з якої, власне, розпочинається ця Еспланада. Я депутатом за цим округом, і я кожен день бачу, як вона розбудовується. Сьогодні вона розбудовується хаотично. І ці всі, власне, затримання з планом детальної території, вони дають право забудовнику без жодних документів, без містобудівних обмежень та дозволів будувати нові будинки. Тут міська влада має бути рефері в цьому питанні. Немає відповіді на питання, що нам робити з величезною приватною ділянкою, на якої зараз розташована автомобільна стоянка. Ми очевидно розуміємо, що якщо автомобільна стоянка в тих розмірах буде продовжувати там знаходитись, то про жодну, як так звану еспланаду, мови не може бути. Тому що еспланада, як говорять архітектори, це є великий проспект, який буде з'єднувати лівий берег з правим берегом, який буде з'єднувати великим містом Лавіну і, власне, цей житловий масив, який буде з'єднувати містом житловий масив через річку Псел до вулиці Героїв Сумщини, ці всі питання є стратегічного значення. Ми не говоримо зараз, на жаль, про будівництво нової школи, про будівництво нового дитячого садочка, про будівництво об'єктів спортивної інфраструктури, бо на території Еспланади в перспективі буде жити біля 20 тисяч осіб. Це величезний буде, власне, мікрорайон. І я вважаю, що тут має бути діалог. Тому я на кожній сесії і в приватних розмовах з міським головою, з архітекторами, я наголошую про те, що давайте будемо сідати за круглий стіл переговорів і говорити про те, яким нам треба бачити цей район. Я впевнений, якщо приватний будівник буде диктувати нам умови з забудовників, то це буде не мікрорайон для життя людей, це буде, власне, мікрорайон, який буде, ну, як називають мешканці, це певно буде Бастілія, бо там не буде і зелених насаджень, і буде величезна приватна стоянка і так далі, і тому подібне. Я сподіваюся, що міський голова візьме ініціативу в свої руки, і ми в найближчий час садимо за круглий стіл і будемо разом вирішувати ці нагальні питання. Пропозиції та звернення, які надходять від вашої фракції до міської влади, це особисто ваші ініціативи, чи, можливо, це злагоджена робота саме всієї фракції? Під час перших засідань ми визначили дуже чітко, що будь-яке гостре питання приймається більшістю від голосів фракції. Дійсно, я намагаюся подавати ті запити, які, на мій погляд, є актуальними на сьогоднішній день. Ну, наприклад, на позаминулій сесії я говорив і про те, що заступник міського голови Журба Олександр Іванович фактично, поручивши доручення міської ради виступати в інтересах громади міста Суми щодо питання непідвищення тарифів на тепло в місті Суми, в Вінниці Суми Тепленерго, всупереч рішенню ради поїхав на НКРЕКП і від довіримості з міської видано міського голови говорив про те, що тариф варто підвищити. І це, на мій погляд, величезне питання інтересів громади. Тобто, з одного боку, депутати міської ради
голосують проєкт рішення, яким говорять, що не треба підвищувати тариф. З іншого боку, профільний заступник міського голови від імені нібито міської ради говорить про підвищення, про обґрунтованість підвищення вартості проїзду. Мене дійсно, я сподіваюся і думаю, що дійсно громаду стосується питання окладів та заробітних плат працівників органів місцевого самоврядування. Тому що, повірте, і навіть від депутатського корпусу, від депутатів міської ради, питання матеріальних заохочень структурних підрозділів керівників, заступників міського голови, це є те питання, яке не публічне та не прозоре. Тому мною був поданий депутатський звернення, зараз я збираю всі ці пропозиції, всі ці дані про публічну інформацію, яку я буду оприлюднювати. Що стосується доцільності, то я активно співпрацюю з громадою, наприклад, в Фейсбуці, яка мені у приватній бесіді або в публічній площині задає ті чи інші питання. Якщо вони актуальні, я їх озвучує на сесії міської ради. Ну, дійсно, остання інстанція – це засідання фракції, де ми обговорюємо доцільність того чи іншого запиту, говоримо про те, хто, який депутат виносить буде запит, депутатське рішення. Тобто це остаточне рішення приймає фракція більшості голосів від загального складу. Дмитро Сергійович, крім депутатської діяльності, ви ще і є начальником управління молоді та спорту. Як вдається поєднувати ці дві посади? Чи взаємодоповнюють вони одна одну? Якщо чесно, дуже важко поєднувати роботу в обласній державній адміністрації, відповідати за весь напрямок спорту, оздоровлення дітей, фізкультури, молоді. І, власне, бути депутатом. Тому що, що таке депутат і що таке голова фракції? Ти мусиш бути майже на 90% всіх комісій погоджувальних рад. Ти зобов'язаний знати і орієнтуватись у 100% питань, які виносяться на сесію міської ради. Ти зобов'язаний контролювати всі питання, які, власне, відбуваються у нас під час пленарних засідань ради. Це важко. І, якщо чесно, я особисто за зміни до закону про статус депутатів міських рад, які з наступних скликань забороняють поєднувати посади. Тобто я вважаю, що не може так бути, що керівник структурного підрозділу міської ради є одночасно депутатом міської ради. Неправильно, коли керівник комунального підприємства міської ради є одночасно депутатом міської ради, тому що, по-перше, це дає можливість міському голові мати вплив на цих депутатів. І сьогодні ми маємо такі приклади, коли якщо ми говоримо відверто, за більшість міській раді і за лояльність фракції «Свободи», сьогодні Максим Галицький отримав посаду заступника міського голови, а за моєю інформацією, з дня на день керівник фракції «Свободи» Юлія Левченка також отримує посаду директора з одного з комунальних підприємств, то, на мій погляд, це не є правильно. Це є ціна, велика ціна більшості міської ради для міського голови, але це не підвищує рівень структурних підрозділів міської ради і комунальних підприємств. Тому я вважаю, що чим більше буде незалежності, от коли ти просто депутат міської ради і ти не зацікавлений, щоб лобіювати окремо інтереси фізичної культури, спорту, молоді, там, оздоровлення або свого комунального підприємства, то ти більше можеш сприймати логічно такі ключові питання. Ти більше будеш, власне, говорити про інші речі і, можливо, будеш звертати увагу на інші там питання, що стосуються дійсно інтересів або проблематики громади. Якщо ти цілими днями, роками займаєшся тією чи іншою справою, то, звичайно, тобі і легше і депутатам буде пояснити про доцільність прийняття цього рішення. І, власне, будь-який гострий момент ти можеш аргументувати. Тому що от коли питання заходить про виділення додаткових коштів на розвиток там спортивної інфраструктури, спорту та молоді, повірте, є, на жаль, депутати, які піднімають питання доцільності виділення коштів. Тобто деякі депутати вважають, що чим більше ми будемо закладати плитку або латати там дахи, або робити там ліфти і так далі, тим краще буде. Я ж вважаю, що ми маємо розпочинати з самого головного. Коли ми будемо мати здорову націю, коли ми будемо мати здорову молодь, і молодь буде мати можливість реалізовувати всі свої ідеї, в тому числі і за кошти міського бюджету, то тим менше ми будемо мати
неосвічену людину. Тим менше ми матимемо змогу витрачати питання на соціальний захист незахищених наших людей, охорону здоров'я і так далі, тому подібне. Це все взаємопов'язане. І в більшості випадків я якраз стою на стороні тих ініціатив, які розвивають молодіжну політику, які розвивають фізкультуру і спорт та оздоровлення людей. Тобто це, в цьому питанні дійсно є певний позитив. 2017 рік вже добігає свого завершення, можна звітувати, робити висновки. Яким цей рік був для вашої фракції? Які завдання вдалося виконати? Є така фраза, коли ти впливаєш на рішення – голосуй. Коли ти не впливаєш на рішення – говори. На жаль, для нашої фракції, і ми це заявляли, про те, що готові у певних випадках брати відповідальність за розвиток певних галузей міста Суми. На жаль, сьогодні констатуємо, що міський голова не дослухався до нашої позиції. Я би дуже побажав міському голові на наступний рік і, власне, і керівникам структурних підрозділів, і профільним заступникам міського голови дослухатись до позиції фракції БПП «Солідарність». Ми є партнерами, ми є тими людьми, які абсолютно чітко 100% стоять в будь-яких випадків на стороні інтересів громади. Тому якщо ми виносимо з пропозиції або підтримуємо ту чи іншу пропозицію, ми готові підставляти плече. І я дуже сподіваюся, що в наступному році ми спробуємо посилити прозорість використання бюджетних коштів і контроль з боку громадськості, і будемо знову вносити рішення про наглядові ради для директорів комунальних підприємств міста Суми. Ми будемо дуже активно зараз відстоювати позицію захисту інтересів громади під час формування бюджету і прийняття бюджету на 2018 рік. І я дуже сподіваюся, що наступний рік стане роком прориву у розвитку транспорту в місті Суми. Дуже багато і міський голова окремо, і профільні заступники, і експерти, і депутати міської ради, а головне – це є потреба громади. Ми маємо саме в 2018 році дуже чітко дати відповідь громаді, яким чином має розвиватися комунальний транспорт. Всі можливості, в тому числі фінансові, на сьогодні є. Не вистачає поки що лише політичної волі. Я сподіваюся, що в наступному році вона з'явиться.